Це дочка та колишня дружина Олексія Калюжного. У міліції вважають, чоловік з мішком грошей планував втекти саме до своєї родини у Бердянськ. Інформацію про батька-вбивцю дочка дізнається від журналістів. Ну, вас не шокувала ця ситуація, яка произошла? Шокувала. Ви могли такого ожидати від цього чоловіка? Ні, звісно. Нас це шокувало. Він же працював. Він працював в серйозній організації. Чикатіло теж працював. Він в серйозній організації. Це тести. Тому, извините, будь ласка, як-то теж адекватність перевірялася. Мы что, проверяем адекватность? Нет. Поэтому, девушка, тоже этот вопрос задается и госслужбам, и так далее. З родиною чоловік не живе уже 7 років, мешкав у Кривому Розі зі співмешканкою. Дружина розповідає, Олексій був відлюдькуватим та дивним. Раніше служив у СІЗО, потім змінив кілька банків, де працював інкасатором. Протягом цього часу родині не допомагав. Ну, коли-то ми всі були, спілкувалися коли-то. Ну, і як він? Ну, чоловік як чоловік. Ну, жизнь такова, что мы меняемся каждый день. Мы не остаемся одинаковыми. Откуда бы я знаю, какой он сейчас? 7 лет. Мы не живем с ним. Вот когда мы расстались, в принципе, 2000-м его выписали. Но я его не видела. Вот так, как с вами, я не разговаривала 7 лет. Знайомих, які знали Володимира Калюжного особисто, звістка про нього як злочинця шокувала. Убив двох людей. Может, если вы представьте, работал в колонии с заключенными или кем-то там, то он его такого роста, конкретный мужик. Ну, я так думаю, что вполне возможно, что может и опасно быть. Я его-то не очень знаю, он мало здесь совсем жил. И такой, правда, ну как, не очень был общительный. Кошмар. Натомість у міліції вже заявляють про достатню кількість доказів. Інкасатор-вбивця встиг добряче наслідити. Йому уже пред'явлено обвинувачення. Сьогодні суд має взяти його під варту. Сьогодні буде застосовано до його арешт. Передбачається стаття довічне ув'язнення. Тому що намагаюся, якщо суд прийме справедливе рішення і отримає таке покарання. Чи варто пов'язувати між собою напади на інкасаторів у Миколаєві та на Дніпропетровщині, слідчі ще не вирішили.